Добрий вечір, сільні люди вільного міста. День пройшов спокійно, хоча ми бігали по поверхам зверху вниз і знизу вверх. Але більш-менш ситуація нормальна. Дякую ЗСУ за такий спокій. Вчора ми відправили зі всієї області, збирали дітей важкохворих з різними захворюваннями, і вони вже поїхали в Голландію. Завтра ми відправляємо дітей багатьох підрозділів, різних підрозділів наших військових Житомира ми відправляємо в Австрію. Дякую за це Вадиму і Ігорю Ліскі, нашому посольству в Австрії. В нормальних умовах будуть знаходитися ці сім'ї, і головне – в безпеці. Повне медичне страхування, харчування, проживання – все безкоштовно. Сьогодні я хочу подякувати ще одному герою. Це простий водій, який фактично під обстрілами Гради зміг довести гуманітарну допомогу, який ми вчора склали 10 тонн. Це продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, все інше, те, що потрібно було для міста Славутич, який знаходиться фактично в оточенні. Завтра відправляємо 20 тонн на Чернігів. Дай Бог, щоб вони доїхали, бо там ситуація дуже-дуже небезпечна. Сьогодні зранку намагалися відправити автобус за дітьми-сиротами, які залишилися в Чернігові. Це 37 дітей. Сьогодні мав спілкування з головою адміністрації Святославом Чаусом Чернігівської адміністрації. Але він сказав: хлопці, сьогодні неможливо проїхати, тому давайте, я за це йому окрема подяка. І вже ввечері він зателефонував: завтра зранку наш автобус забирає їх з-під Києва. Ми забираємо дітей сиріт, привозимо в Житомир, а далі будемо розбиратися, що як, головне їм трошки заспокоїти, і щоб вони відчували себе в безпеці. Хочу ще сказати нашим житомирським шкалярам, що, вибачте, шара закінчується. З середи ми починаємо дистанційне навчання, потрошки переходимо до нормального мирного життя. У нас починають працювати і підприємства, і це класно. І дітям також потрібно починати ходити в школу. Тому дітям привіт, і хочу подякувати от нашим житомирянам маленьким, які от такі плетуть мотанки маленькі, це на Скарульська. Дітки збираються кожен день, плетуть такі от оберіги для наших військових. Окремо їм це подяка. Все буде добре, все буде Україна. Житомир – сильне місто. На добраніч, все буде спокійно, я маю надію. Але не зволікайте на сигнали тривоги. Дякую всім.